Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за те, що ви підтримуєте цей канал, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Дякую за ваші донати. Окрема і найщиріша вдячність нашим захисникам, завдяки яким ми можемо зробити так, аби української ставало більше. Сьогодні, на потіху усім поціновувачам гостросюжетного жанру, ми знову звернемося до збірки Альфред Гічкок Презентує Чарльз Бернард Гілфорд Уікенд на трьох. Був кінець тижня, тобто вечір п'ятниці, і я вже збирався йти. Гордон Шеплі постукав у моїй двері рівно о шостій годині. Я його не чекав, і, тим паче, я не чекав питання, яке він поставив мені біля дверей, не завдавши собі клопоту навіть увійти. Алекс, почав він низьким хриплим голосом. Ти коханець моєї дружини? Припускаю, що я міг виглядати доволі збентеженим, можливо, навіть мати винуватий вигляд, але наступної миті це запитання змусило мене розсміятися, хоча Гордон Шеплі і не був із породи легковажних жартівників. Шел, друже, мені доводилося свого часу зустрічатися із чарівними преамбулами до бесіди, але. Така <хе> Я поставив просте запитання, швидко відповів він, і чекаю простої та прямої відповіді, чи я є коханцем Діани? Так чи ні? Ну, тоді, звісно, ні, відповів я. Він якийсь час випробувально дивився на мене, а потім, нарешті, злегка розслабився. Дякую, сказав він. Я тобі вірю. Але він не вірив мені. Він явно хотів повірити, і це виглядало майже зворушливо. Це все, що ти хотів знати? запитав я його. Це все, відповів він. Але не пішов. Він так само стовбичив у мене в дверях. Не зовсім певно, тримаючись на ногах, або він був вже п'яний, або йому необхідно було саме випити. І все ж непочуття жалю змусило мене запропонувати йому увійти. Я зневажав Шеллі, але все, що стосувалося діани, мене цікавило. Він увійшов, коли я йому запропонував. Сів і похмуро чекав, поки я наливав, не розбавляючи йому віскі. Я стояв над ним і дивився, як він його цимулить. Нарешті він підняв на мене очі і сказав. Алекс, я майже хотів би, аби твоя відповідь була так. Цікаво. І що я мав відповісти на це? А? Що я з ним згоден? Але шеплі, схоже, не був здатний на будь-які хитрощі. Чому ти цього хочеш? Мені дійсно було цікаво. Це би все вирішило, сказав він, так, ніби ця фраза може щось пояснити. Але це нічогісінького не пояснювало, і, оскільки я не знав, як сформулювати наступне питання. Я натомність запалив цигарку, помітивши при цьому, що в мене тремтять руки. Я уважно подивився на шеплі ще раз, окинувши його поглядом з ніг до голови. За рік, чи скільки там ми не бачились, він дуже змінився. Волосся, яке все ще було доволі чорним, злегка поріділо, а на обличчі з'явилися зморшки, яких я не пам'ятав. Всього лишень один рік, але він виглядав більш ніж на рік. Щоправда, він завжди виглядав дещо стурбованим і заклопотаним, я вважаю, що гроші, коли ти сам їх заробляєш, так діють на людину. Крім того, у той час він переживав важкий період, посилено вмовляючи Діану вийти за нього. Ну але зараз, зараз було інше. Знову Діана. Хоча тепер хвилювання було іншого характеру. Ти коханець моєї дружини? Послухай, раптом заговорив він. Ти збирався йти, я затримую тебе. Я не поспішаю. В тебе призначена зустріч? У мене побачення. Він кивнув. У якійсь нерішучості. Тоді не слід змушувати її чекати. пробурмотів він собі підніс. Таким вже він був, той шеплі. Сама ввічливість і чемність із жінками. І це мене злило, це мене сердило як і все у ньому. Вона почекає, сказав я. Чекатиме хоч до скінчання віків. Ну, а тепер ти розповіси мені, у чому справа. Йому треба було, аби його нарешті підштовхнули, щоб він розповів. Але він чомусь боявся. У вас щось не ладнається із Діаною, га? З надією запитав я. І так і ні. Мені захотілося прикрикнути на нього, хльоснути його, але. Я втамував лють, чавлячи цигарку у попільничці. Він сковтнув у нерішучості і промовив. У мене сни, Алекс. Сни? Це було зовсім не те, чого я очікував. Ну, ні, власне, один сон, але він, знаєш, повторюється і повторюється, і нарешті. Ян нарешті вирішив, що він має щось означати. Продовжуй. Ем, у цьому моєму сні, Алекс. Діана мене лишає і йде до тебе. Це я ніяк не коментував, тільки глибше сів у крісло, намагаючись виглядати спокійним. Втім. Я відчув легке тремтіння і електричне поколювання по всьому тілу аж до самих кінчиків пальців. Це дивний сон, продовжував він, без жодних потуг з мого боку. По суті, я не бачу тебе у цьому сні, Алекса. персонально ні. І Діану теж не бачу, якщо вже на те пішло. Тому що у нас роздільні спальні, розумієш, але. Це завжди трапляється посеред ночі. Я сплю, але мені мариться, ніби я прокидаюся, прокидаюся від жахливого відчуття, ніби вона пішла. Я, я знаю це, але не можу пояснити звідки. Я не можу описати тобі це відчуття. Отож, аби переконатися, я іду в її кімнату і. Її там немає. Постіль розкрита, а її немає. Звичайно, вона може бути де завгодно. Вона. вона зрештою могла просто спуститися вниз, аби почитати, але я знаю, що все це не так просто. Немає жодної записки або чогось іще, але, але я знаю, що вона пішла назавжди, і я втратив її, що я один. Один, о Боже, це жахливе відчуття. Кажуть, що це і є саме пекло, відчуття того, що ти втратив щось рідне й дороге. Я прокидаюся у темряві, і мені погано, мені фізично погано, у мене не вистачає мужності піти в її кімнату і з'ясувати, чи дійсно так, чи відповідає сон дійсності. І тому я лежу, зіщулившись у темряві і тремтячи всім тілом до ранку. А коли я спускаюся вниз і зустрічаю її за сніданком, я намагаюся робити вигляд, ніби нічого й не сталося. Йому давалося ця розповідь важко. На лобі у нього виступили краплі поту, він масажував кулаком долоню іншої руки. Як щодо того, аби і ще випити, шепе? запитав я його. Добре, сказав він. Я налив, що правда цього разу нам обом. Ну, а я яким чином беру у цьому участь? запитав я. Ти ж кажеш, що я не з'являюся у вісні. Чому ти думаєш, що Діана йде від тебе до мене? Ти і вона колись були дуже близькі, відповідає він після деякого мовчання. Можеш не відповідати. Діана ніколи нічого точно не розповідала, нічого не казала, що між вами було, але загалом я здогадуюсь. Я спорожнив свою склянку, і віски обпекло мені горло. Я намагався не думати про Діану, але. Але це було неможливо. А як вона взагалі? запитав я. Він здригнувся. Діана? Ну так. Як ви ладнаєте? І він відвів погляд в бік. Нормально, по-моєму, ось тільки цей сон. Я втупився у нього. Ти що? Хочеш сказати, що сон це єдине, що тебе турбує? Єдине, я намагався знайти ще щонебудь. Я, Я наглядав за нею. Свого часу я навіть винаймав приватного детектива. Ти ідіот, сказав я. Він кивнув. «Неважко бути ідіотом, коли справа стосується Діани. Але я не міг приховати своєї відрази. Ти ж отримав її. Та кожен нормальний чоловік був би щасливий, а ти у тебе сни і ти прийшов до мене, аби поставити це дурнувате питання. Можливо, можливо, це звучить смішно, визнав він. Тепер він дивився на мене, можливо, і не обвинувачуючи, але просячи співчуття і розуміння, принаймні. Щось в такому роді. Якби він був кимось іншим, а не чоловіком Діани, я, можливо, й пожалів би його, але він був тим, ким був. А чи дійсно смішне питання, яке я тобі поставив? запитав він. Я одружений з Діаною вже рік, і... і я регулярно бачу цей сон раз чи двічі на тиждень. Напевно, десь близько ста разів за весь час. Він снився мені навіть у шлюбну ніч. Це було ще до окремих спалень, Алекса, але сон передбачав окремі кімнати. Я здригнувся, сам не знаючи, чому. Він просто божевільний, подумав я. Він дурень, ідіот і до того ж ненормальний. Я піднявся і пройшов через кімнату. Аби взяти собі іще цигарку. Але тепер хоча б все ясно, так? запитав я із відстані. Я сказав тобі правду. У нас із Діаною немає роману і навіть, навіть думок таких немає. Я не бачив її від часу вашого весілля. Втім, шеплі не задовільняли розумні пояснення. Він теж встав і підійшов до мене. Добре! Сказав він. Отже, зараз поміж вас немає нічого. Але я начитався безліч книг про сни, Алекса. Фізичний феномен, ось що це таке. Відомо, що сни є попередженням. Мій сон він передбачав роздільні кімнати. Можливо, що він також пророкує, що у вас із Діаною буде щось у майбутньому. Я спробував йому парирувати. Це не обов'язково передбачення. Просто ти запозичив ідею роздільних кімнат із сну. Він стояв переді мною, похитуючись. Віски, мабуть, подіяло на нього. Він став впертим і наполегливим. А що би ти зробив, Алексе, якби... якби Діана прийшла до тебе? Що, якби вона, а не я постукала у твої двері? Що, якби вона, сама вона, сказала, ти візьмеш мене назад, Алексе? Що би ти тоді зробив? Але послухай, збентежено промовив я, відповідай на моє запитання, наполягав він. Я відмовляюся відповідати. Я відійшов від нього, розірвавши дистанцію. Як я можу передбачити, що би я зробив? Можливо, я би запросив її увійти. Або, можливо, у мені є приховане благородство. Хто зна, що б я зробив, зараз я не знаю. Не намагайся обдурити мене, Алексе, натискав він на мене. Не намагайся. Я знаю, що би сталося. Адже ти все ще кохаєш її, так? Та ні? По суті, я ніколи її не любив, це брехня. Ти не розумієш таких, як я, Шепе. Якби я кохав її, я б одружився на ній задовго до того, як з'явився ти. Ти не розумів, що такій жінці, як Діана, потрібне заміжя, але ти виявив це, коли з'явився я. Ти би одружився з нею зараз, якби у тебе була така можливість. Ти би забрав її від мене, якби була така можливість, тому що ти кохаєш її. Я бачу це по тобі, Алексе. Мені захотілося його вдарити. Заткни пельку і йди геть звідси, сказав я. Ти хотів би довести, що не закоханий у неї, га? наполягав він. Що ти маєш на увазі? Проведи у нас уікенд. Це був крінж. Я глянув на нього, намагаючись проникнути в цей дикий погляд крізь його очі до його мозку. Це що? Дійсно, було справжньою причиною його приходу до мене? В цьому справа? Для чого тобі це? Якщо виявиться, що ти. Не закоханий у неї, це, це полегшить мені душу. Я розреготався йому в обличчя. Ти маєш на увазі, що якщо я не почну залицятися до твоєї дружини, будучи твоїм гостем у твоєму домі, то це тебе задовільнить? Він проігнорував мій глузливий тон. Зовсім не обов'язково явний прояв з твого боку, сказав він. Угу. А як щодо Діани, вона втаємничена у цю ідею. Тиждень тому я розповів Діані про сни. Ми неодноразово обговорювали це питання. Я запитав її, чи бачить вона тебе, а вона... вона сказала, що ні. Так сказав і ти, Алексе, я запитав у неї, чи. Має вона іще якісь почуття до тебе, і вона це заперечила, як і ти заперечуєш, що кохаєш її. Але коли я запропонував їй запросити тебе, вона погодилася. Отже, це й було причиною його приходу, основною причиною просто заманити мене до Діани. Мені шкода, сказав я. Втім, мене це не цікавить. Діана хоче бачити тебе. І я дивився на нього впритул. Він вивчав мене, намагаючись зрозуміти, що у мене відбувається у голові. Ні, сказав я. Хоча прозвучало це менш переконливо. Це помітив навіть я сам. Я не прошу тебе повірити в мої сни. Всього лишень проведи приємний уікенд. У мене своє уявлення про приємні вікенди, відповів я, намагаючись завершити розмову. Але він не дав. Він дивився на мене із викликом і промовив слова, які змінили все. Кого ти боїшся? Діану чи мене? Сидячи там у вітальній шеплі, попиваючи найкращі візки шеплі, я відчував непоборне бажання бути неприємним, образливим і грубим? Тихе місце, чи не так? сказав я, озираючись навколо. Мирне. Поправила мене Діана. Я відмовлявся дивитися на неї довго, ще жодного разу не подивився і не хотів. Тому що сумно усвідомити факт, що жінка, яка тобі колись подобалася, прекрасніша за ту, яку ти пам'ятав. І цей факт не втішній. Зовсім. Абсолютно. Як назвати такий спосіб життя? Запитав я їх. Провінційна респектабельність? Шеплі майже не брав участь у бесіді. Він займався тим, що стежив за вогнем у каміні і наповнював наші склянки. Ти, я бачу, нам не заздриш, Алексе, сказала Діана. Боюся, що ні. І мене вражає, що ти, схоже, повністю адаптувалася. Це доводить, відповіла вона, що ти не так же й добре розумієш жінок, як стверджував. Я намагався не вслухатися особливо у її голос, боявся вслухатися, я міг почути той самий голос, який вимовляє давно забуті слова. Звісно, ушепа більше грошей, ніж будь-коли буде у мене, сказав я. А гроші вас жінок зачаровують. Ну що ж, принаймні ти не змінився, відповіла Діана. Я пам'ятаю, ти звинуватив мене у тому, що я виходжу заміж за гроші, коли я вперше розповіла тобі про шепа. Ти не став більш м'яким, так любий? Навмисне використання цього інтимного слова зачепило мене. Я дивився у склянку, але вона лишалася на периферії мого зору. Вона сиділа одна на цій неймовірно довгій канапі, яка робила її такою маленькою. Її затягнуті у нейлон ноги були підібрані під себе. Це була саме її манера сидіти, немов маленька дівчинка. У неї було... Довге волосся і я не міг змусити себе не помічати яскравого контрасту, яке створювала її зачіска із білою шиєю та плечами. Добре, то чому ж ти тоді вийшла заміж за шепа? запитав я. «Хм, ну як? На зло тобі, любчику? Адже це теж пояснення цього факту. Пам'ятаєш? Ну, а справжня причина? Так, справжня причина. Останні слова вимовив шеп, і, по моєму, ми обоє здригнулися. Що стосується мене, то я зумів майже забути про його присутність тут, а Діана, зберігаючи весь свій спокій, замовкла. Якимось чином, хоч я й не дивився на неї, я відчував, що впродовж цієї паузи вона не відривала очей від мене. Шеплі підійшов і сів, сів якось дуже обережно біля неї на незайнятий край софи. Це зберігало доволі велику дистанцію між ним і Діаною, але це разом з тим поміщало його поміж нами. Алекс, почав він, я не думаю, щоби Діана коли-небудь розповідала тобі, як я робив їй пропозицію. Зараз він виглядав спокійнішим, краще володів собою, аніж на початку вечора у мене вдома. У ньому відчувалася стриманість і якась вперта цілеспрямованість. Здається, ні, не розповідала, відповів я. Нічого особливо романтичного у цьому не було, зізнався він. Я не міг би ризикнути бути романтичним, навіть якби й захотів. Цікаво те, що я освічувався їй десятки разів знову і знову в одній і тій самій примітивній, позбавленій фантазії манері. І врешті-решт вона відповіла так. Абсолютно раптово, розумієш, після багатьох місяців ні раптом. Так. І я часто запитував себе, що ж змусило її передумати. Вона дивилася на нього сумно, але, мабуть, і трішки ласкаво. Я сидів тут дві години скоса, спостерігаючи за нею, і все ще не міг зрозуміти її. Бідний шеп, сказала вона, я припускаю, що ти. Думаєш, ніби я зробила це на зло? Я не впевнений, сказав він. Втім, у всякому разі, ця історія мені завжди здавалася дещо загадковою. Ти і Алекс були дуже захоплені одне одним. Він був набагато красивішим за мене і нескінченно балакучішим. Його недоліки були набагато привабливішими за мої достоинства і раптом. Раптом ти кидаєш його і виходиш за мене. Чи ж дивно, що у мене почалися погані сни? Ох, ці дурні сни, промовила вона втомлено. Ти вважаєш їх дурними? запитав я її. Звичайно ж, дурні. Я не вірю ані в провісників, ні в телепатію, ні в спіритизм. Тому я не вірю і в сни, у пророчі сни. Ні. Я не зовсім це маю на увазі. Я був прямолінійний, але врешті-решт шеп саме цього й хотів. Я маю на увазі, Діано, чи вважаєш ти нерозумним, що ти могла би коли небудь залишити шепа і повернутися до мене? Вона прямо глянула на мене, і я вперше пошкодував про свою нездатність до телепатії. Мені дуже, дуже хотілося зрозуміти, що саме відбувається у її прекрасній голівці. Я сказала тобі, промовила вона абсолютно спокійно, що я не вірю, що хто небудь може передбачати майбутнє. Я почув слабке зітхання. Можливо, це було зітхання розчарування його видав шел, так, ніби він. На час її відповіді затримав подих. Він встав і пішов назад до каміна, де знову почав шурувати у вогні кочергою. Не кажи мені, Алексе, промовила Діана, що ти віриш у сни мого чоловіка. Ну, я доволі марнославний, відповів я. І це годує мою гордість. Знаєш, бути покинутим жінкою, навіть такою красивою, як ти, це неприємно. Тому уявити, що ти повертаєшся до мене навпаки дуже приємно. Я намагався зловити її погляд, і вона відвела очі. Їй подобалося бути загадковою, і саме такою вона зараз намагалася здаватися. Втім... Легкі нервові рухи її пальців на колінах видавали її стан. Дорогий любий Алексе, сказала вона після паузи, хіба не опинився би ти у край незручному становищі, якби я дійсно прибігла до тебе назад? Чи не стали би твої нові дівчата заперечувати? Кохана, відповів я, а хіба тобі? Не принесло б величезне задоволення поставити мене у таке незручне становище. У неї не було відповіді на таке пряме питання, і ця відсутність її вразила. Ледь помітний рум'янець забарвив її бліді щоки. Алекс, сказала вона, чи неправда вельми неблагородно з твого боку робити мені такі пропозиції? Люба. Хіба не для цього я тут, аби з'ясувати, чи стоїть насправді щось за снами шепа, аби з'ясувати, чи я тобі все ще подобаюсь, і саме тому мені доводиться робити такі неблагородні пропозиції. Вона раптово встала і перетнула кімнату. Я дивився, як вона йшла і стежити за її рухами було водночас і задоволення, і біль. Я дозволила шепу запросити тебе сюди, Алексе, аби задовільнити його забаганку. Тепер вона була абсолютно холодна і гордовита. Але чи не було це мушлею, у яку вона заховалася? Мені не подобалася ця ідея, і тепер, коли я тебе побачила, вона мені подобається іще менше. Чи можемо ми вважати, що. Цей експеримент завершено, шепе. Але ж рішення ще немає, зауважив я. Якщо тебе цікавить, чи не закохана я у тебе, Алексе, то відповідь абсолютно ясна. Такої небезпеки абсолютно немає. Мені здається, леді протестує аж надто енергійно, прокоментував я. Вона була близька до Люті. Хоча й намагалася приховати це, варто зазначити, що у такому настрої вона мені подобалася іще більше. Коли Діана злилася, вона ставала іще прекраснішою. Шепе, будь ласка, відвези нашого гостя додому, сказала вона владно. Шеп забагався. Він завжди побоювався її, і зараз теж. Занадто пізно. Заперечив я. Безсумнівно, у цю мить біля моїх дверей розташувалася розчарована блондинка, і ви не можете кинути мене тій вовчиці. Я претендую на давній привілей гостинності. На горе чи на радість, Діану, але тобі доведеться прихистити мене на ніч під вашим священним дахом. Я абсолютно навмисно надав цим словам двозначного звучання. Потім я теж піднявся і підійшов до неї. Я майже очікував, що вона втече, тому що вона знала, що я збираюся робити. Але, можливо, вона була надто горда, а можливо, і не хотіла втікати. Я підійшов і обійняв її. Вона підвела обличчя, аби глянути на мене. Можливо, вона злякалася, але. Я був охоплений у ту мить лишень двома бажаннями поцілувати її і зробити їй боляче. І я поцілував, поцілував жадібно, вміло, так як я цілував би її, якби шепа взагалі не було у кімнаті. Потім вона тільки дивилася на мене мовчки і нерухомо. Але я впізнав ознаки, тому що знав Діану. Напруженість і непіддатливість її тіла у моїх руках були тільки прелюдією до розслаблення. Блідість на обличчя могла бути початком пристрасті, і моїй радості не було меж. Я глянув на шепа, але був надто переповнений іншими емоціями, аби відчути до нього жаль. «Добраніч», – ніч, сказав я, я пам'ятаю дорогу до спальні. Тож, будь ласка, не турбуйтеся, залишаю вас удвох. В дверях я знову повернувся до нього. Ну, тепер в тебе принаймні є пожива для твоїх снів. Тому приємних тобі сновидінь, друже, і розкажи мені вранці, як там все обернулося. Спав я міцно, дивно, але це так. Можливо, тому що я тепер був впевнений і ніщо мене не турбувало і не заважало спати. Коли я почав усвідомлювати, що прокидаюся, я відчув, що пробудження відбувається якось повільно. Я майже відразу зрозумів, що перебуваю у спальні для гостей у будинку шеплі, але. Що розбудило мене так швидко, я зрозуміти не міг. Звук був таким тонким і тихим. Це був звук дихання, а ще був запах неясний, єфемерний. То є, то немає. Я ніби іще не повністю вирвався зі свого сну. Те дихання то було дихання Діани. Вона стояла, ледь переступивши поріг моєї кімнати. Двері були злегка прочинені, і світло із холу охоплювало її постать із темряви. Запах парфумів поширився через кімнату до мого ліжка, немов плями невидимого туману. Він пропливав понаді мною. Але це не були ті парфуми, якими вона користувалася того вечора. Це були минулорічні парфуми, легко впізнавані, тому що аромат їх усе ще витав в тих місцях, де ми бували удвох. Алекс, прошепотіла вона. Я вагався. Втім, можливо, я був онімілий від збудження. Коли мої очі звикли до тьмяного світла, я побачив її іще виразніше вона була у пенюарі. У білому і прозорому вона була боса, немов грецька богиня. Пенюар був моїм подарунком, і якимсь чином, із якоїсь причини, вона весь час, поки була одружена із шепом, зберігала його. Можливо, чекала? Алекс, повторила вона. Я встав із ліжка і дуже повільно рушив до неї. Вона не ворухнулася і навіть не підняла руки, тому що була перелякана так само, як і я, тим, що відбувалося із такою раптовістю і невідворотністю. Я зупинився перед нею. Ти усвідомлюєш те, що робиш? запитав я її. Так, сказала вона, і голос її тремтів в унісон, із тремтінням у всьому її тілі. Я обійняв її і пропав. Вона була тим виром, у який я був готовий кинутися з головою. Коли я відпустив її, я побачив у холі шеплі. У руці він тримав пістолет. Маленький, автоматичний пістолет із Кирпатим дулом, і він був спрямований на мене. Якщо і є якась пристрасть сильніша за кохання, то це напевно страх. Але ж ти ж сам хотів цього, сказав я. Ти влаштував, щоб так сталося. Що? Він судомно натис на курок, вогонь спалахнув, і я відчув удар. Я відчайдушно притулився до діани, але мої долоні сковзнули вздовж її рук. Моя щока сповзла по м'якій тканині пенюара, і я впав біля її ніг, біля її прохолодних, біломармурових ніг богині. А потім і богиня, і кімната, і біль, і темрява все розчинилося у Чорноті, яка була повною, остаточною і нескінченною. Втім, всьому приходить кінець, навіть нескінченності снів. А я помер у вісні. Сірість осіннього ранку заповнювала кімнату, і сирий прохолодний вітерець вривався у напіввідчинене вікно. Я тремтів від холоду і виявив, що весь вкритий потом. Була сьома ранку, і все ж таки. Навіть о сьомій годині живий і при денному світлі, я відчував бажання закричати від жаху. Я зарився обличчям у подушку, і цей порив вилився у тихі стогони, які були чутні тільки моєму внутрішньому слуху. Тваринний жах, що охоплював мене, поступово минув, залишивши моє тіло спітнілим і ослабленим. О Боже, подумав я, Розмови шепа про сни виявилися переконливими, врешті-решт. Вони вплинули на мою уяву більш ніж я підозрював. Або просто я занадто багато вчора випив. Або ж і те і інше. В усякому разі мені слід взяти себе в руки. Я на силу спромігся злізти з ліжка і за мить, потримавшись на стілець, спробував берегти рівновагу. Потім мені майже довелося заново вчитися ходити. Відстань до душової була обтяжливою і нескінченною. Я прийняв гарячий, заспокійливий душ, потім збадьорився холодним. Я поголився все ще тремтячими руками і при цьому двічі порізався. Було вже пів на дев'яту, коли я закінчив вдягатися і ризикнув вийти з кімнати. Я намагався не придивлятися до оточення надто уважно, але це був той самий хол, звідки увійшов шеплі і вбив мене в моєму сні. Я рушив вниз. Їх обох я знайшов у їдальні. Вони були напружені і натягнуті, як струни, та виглядали втомленими, наче всю ніч. Просиділи тут, чекаючи, доки я спущуся на сніданок. Шеп був блідий із запалими почервонілими очима. Діана, мабуть, плакала. Доброго ранку, сказав я, намагаючись зобразити безтурботність. Вийшло погано. Шеп мені відповів. Діана спробувала посміхнутися. Я сів за довгий стіл поміж них. Сувора літня жінка принесла каву і фруктовий сік. Ми всі виявили до них інтерес удаваний. Я відмовився від яєць, але з'їв трохи грінок. Приходи і відходи жінки прислуги всіх нас влаштовували. Але коли вона зникла остаточно. Атмосфера загусла, ставши нестерпно натягнутою. Коли я зачепив ложкою за кавову чашку, звук Дзенькотіння примусив всіх нас здригнутися. Вибачте, сказав я. І за що ти вибачаєшся? роздратовано запитав Шеп. За свою незграбність. Я думав, це стосується того, що ти вчора ввечері. Поцілував мою дружину. Після цього ми припинили вдавати, ніби зайняті їжею. Я підняв очі і побачив, що Діана дивиться на мене. Як жінка може бути такою неймовірною? запитав я себе. Вона була у жахливій напрузі, вона була спантеличена і, можливо, навіть налякана ситуацією, але все одно вона була неймовірно вродлива. Красива, чарівна і «І вона любила мене. Саме це говорили її очі. Я поцілував її. Ти поцілував мене вчора, Алекс, і дечого навчив. Я люблю тебе. Що стосується того, що я поцілував твою дружину, сказав я шепу, то безумовно я про це не шкодую. Шеп вивчав свою тарілку. Зрозуміло, сказав він. Чи можливо, це Діана хоче вибачень, кинув я виклично. Я не можу говорити за Діану, відповів він. Я знову глянув на неї. І знову я точно знав, що не помилився. Шеп теж глянув. Що побачив він? Правда була написана на її обличчі, хіба що він навмисно закривав на це очі. Ми обоє чекали її слів, але вона мовчала. Я був окрилений її мовчанням. Здавалося, шеп теж зрозумів його обличчя скам'яніло. Учора ввечері, сказав він. Ви обидва насміхалися над моїми снами, над моїми снами, які передбачали майбутнє. Що ви скажете тепер? Моя радість і впевненість щодо Діани змусили мене забути про обережність. Ми помилялися, і ти мав рацію, сказав я йому. І він пильно подивився на мене. Із якоюсь лякаючою холодністю і самовдоволенням. Я швидше очікував, що він емоційно вибухне, але він був на диво спокійний. Отже, ви згодні, сказав він, що мій сон по суті правильний і що Діана зараз же готова піти від мене і повернутися до тебе. Я відчув раптову необхідність бути обачнішим. Я думаю, вона могла б, сказав я обережно. Зрештою, ми ж начебто погодилися, що насамперед їй не варто було виходити за тебе заміж. Я мав рацію щодо необхідності бути обачним, тому що наступне, що він сказав, були слова Цієї ночі мені знову наснився сон. Це здивувало навіть Діану. І що це було? швидко запитала вона і крадькома глянула на мене. Він навіть не зробив вигляду, що помітив її погляд. «Щось на кшталт продовження мого колишнього сну, сказав він. Знову той самий сон, тільки він тривав довше і зайшов дещо далі. Тепер зблідла й діана. Вона більше не дивилася на мене, а тільки на свого чоловіка. Тепер я був точно переконаний, що вона налякана. І раптом не знати чому, я теж злякався. І що сталося? запитала вона. Питання було поставлено пошепки. Учора ввечері я був. Дуже виведений із рівноваги. Він відповідав їй, але дивився вздовж мене. Бачити, як Алекс цілує тебе, мені було мало приємно. Я знав, що в мене буде сон, я його не хотів, чесно. Я боровся зі сном, мені раптом розхотілося бачити майбутнє, але сновидіння виявилося сильнішим за мене. Я швидко заснув проти волі і спав міцно. Сон прийшов відразу. Але із деякою різницею мені снилося не майбутнє, а справжнє. Алекс був гостем у цьому будинку, він поцілував тебе точнісінько, так само, як оце бачив я. Я відчув, як по хребту у мене пробігли мурашки. В цьому було щось загадкове, містичне і надприроднє. А потім ми всі розійшлися, говорив він. Точнісінько, так само, як це було вчора. Я пішов у свою кімнату і, по-моєму, як і у сні ліг спати, потім, як і в інших снах. Я прокинувся із жахливим відчуттям, що ти пішла. Я пішов у твою кімнату, і ліжко твоє було порожнім. У цьому місці раніше, як ти пам'ятаєш, сон завжди закінчувався. Але цього разу було інакше, тому що Алекс, уві сні, і в реальності, був у нашому домі. Тому я. Знав, де ти. Я пройшов крізь твою кімнату у хол і виявив, що двері в кімнату Алекса відчинені. Я промовив миттєво не задумуючись і не оцінюючи наслідків. Ти дещо забув, сказав я. Рухом загнаної в кут кішки, яка розвертається на місці, він перекинув свою увагу на мене. Що ти маєш на увазі? Тепер була моя черга розповідати, і я повинен був розповісти Діані. Тому що я теж бачив сон, з натугою промовив я. Руки шеплі стислися на столі у кулаки і побіліли немов скатертина, але в його очах з'явився дикий вираз тріумфу. Діана прийшла у твою кімнату, так, Алексе?» Мені, мабуть, нічого не лишалося, окрім як визнати це. Так, вона прийшла у мою кімнату, сказав я. І що сталося? Діана, не витримавши, вступила до нашої розмови. Припиніть, будь ласка, це, просила вона, і я не ходила у кімнату Алекса. Ви говорите про сон так, ніби це сталося насправді. Ти сказав, що тобі снилося справжнє шеплі у її. Добре, давайте назвемо це найближчим майбутнім. Ти ж залишишся сьогодні ночувати іще, так, Алексе. Ось тепер вже Діана була не просто налякана, вона була нажахана. Я не збираюся йти до нього і сьогодні, наполягала вона. У мене немає таких намірів, і тільки тому, що вам обом це наснилося. Помовч, будь ласка, його голос став різким і владним. Вона замовкла і благально глянула на мене. Я запитав тебе, Алекс, продовжив він, що сталося у твоїй кімнаті? І тут. Я зрозумів, що зловив його. А ти що, не знаєш, що сталося? Твій сон був незакінченим? На жаль, але із того, як ти поводишся, я бачу, що твій сон був завершеним. Я міг йому сказати. Я міг сказати йому, що його дружина все ще кохає мене. І що вона прийшла до мене, і що вона тепер моя, і він може. Я побачив, як його права рука пірнула у кишеню халата і щось там почала намацувати. І я знав, що там було. Я знав, що це пістолет і дуже точно знав, який саме. Що ж сталося у тебе в кімнаті, Алексе? Запитав шеплі. Я поглянув на Діану. Вона плакала тихо і безнадійно затуливши очі долонями. Я подумав тоді, як часто думав і потім. А чи не бачила і вона теж сон? Чи не бачила вона пістолет із того сну, який мене вбив? Вона прийшла до мене в кімнату, сказав я шеплі. І сказала, щоб я їхав і ніколи більше не повертався. Вона сказала, що моя присутність її збентежила і розхвилювала, але Але що вона кохає тільки тебе. Чарльз Бернард Гілфорд Уікенд на трьох читав Руслан Алексіюк Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео, розповсюдьте його в соціальних мережах і напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід на цьому каналі нових книг, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube, або ж посиланнями на картку Monobank. Coffee, чи Патреон, які є у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!